Щонайменше 10 дітей загинули у нігерійському Лагосі внаслідок обвалу школи. Під руїнами опинились понад сотню учнів. Майже половину вдалося дістати живими. Усіх доправили до шпиталю. Решту шукають. Місцеві жителі зазначають, що чотириповерхова будівля перебувала у аварійному стані і ще торік її мали знести. Це сталося вранці близько 9-ї години. Ми всі жахнулися. Раптом почули бах і побачили, як падає будівля в комерційному центрі Ітафаджі. Усі збіглися, щоб допомогти постраждалим. Багато дітей були травмовані, адже на перших двох поверхах розташована школа. Також тут був дитсадок для малюків. Чимало дітей досі лишається під завалами.